Сьогодні у програмі «Факт». Мільйон для новонароджених. Скільки молодих мам отримають матеріальну допомогу? Національній поліції 4 роки, як святкували правоохоронці. Шкідлива зручність. Чим загрожують мешканцям багатоповерхівок сміттєпроводи? Соколики на п'єдесталі. Як виступили чернігівські бандуристи на міжнародному фестивалі? На вулиці Князя Чорного поблизу Єлицького монастиря з'явиться нова під'їзна дорога, яка вестиме до новозбудованих житлових будинків, що знаходяться поруч. Облаштують її за кошти інвесторів, а потім передадуть у комунальну власність Чернігова. Дозвіл на її будівництво надав у четвер виконавчий комітет міської ради. Це все робиться якби одним проєктувальником, ув'язується це в три різних проєкти. Два проєкти робиться за рахунок інвесторів, і один проєкт парковка і благоустрій біля Чорної могили, це буде за рахунок коштів міського бюджету, в разі якщо буде прийнято відповідне рішення депутатами. Тут у нас там мета, щоб автомобілі, які заїжджають у двори, які по Князя Чорного, і нові будинки, і далі йдуть старі, проїжджали проїздом по всі будинки, а територія, яка там, ну там приватна школа, вона ну, будується, але там ну і офісний центр, там все разом, вона була більш закрита, а справа Чорна могила, тобто ми за бюджетні кошти робимо тільки шматочок, де біля Чорної могили, а ці два шматки роблять інвестори. Але для того, щоб ну враховуючи, що там різні інвестори, щоб вони між собою ну знайшли спільну мову, ми замовляємо це одним проєктом, але він робиться, щоб всі розуміли, не за бюджетні кошти, а за кошти інвесторів. Водночас виконком дозволив одному з чернігівських підприємств ліквідувати ряд зелених насаджень на вулиці Ціолковського для будівництва. За це фірма сплатить у міський бюджет майже 3 тисячі гривень. Вони будують магазин продовольчих та непродовольчих товарів, і ці знесення погоджені з Державною екологічною інспекцією. Також виконком погодив список з більш ніж 120 молодих мам, яким нададуть допомогу при народженні дитини. Цікаво, що дві сім'ї отримають по 40 тисяч гривень, у них двійні. А загалом з міського бюджету на цей список виділять більше 1 мільйон гривень фінансової допомоги. Яна Кондратій працює в поліції вже 5 років. Каже, прийшла сюди після реформи. 4 липня вона з колегами святкує 4-ту річницю Національної поліції України. Для неї це свято особливе. Насправді свято 4 роки до Дня поліції – це свято не лише поліцейських, це свято всього народу. Тому що з приходом нової реформи, з приходом нового закону, ми намагаємося робити, показувати, що ми можемо краще, що ми всі разом, і що ми в цілому, в принципі, ми команда. Біля Катерининської церкви зібралося близько 100 правоохоронців. Тут і підрозділи поліції особливого призначення, корпус оперативно-раптової дії, кінологічна служба, поліція охорони, патрульні та інші. Яна Кондратій розповідає дітям, яким має бути справжній поліцейський. Бажання змінити, сила та воля служити, ну і, звісно, це розум, тому що без цього тут просто ніяк. Навчитись можна всьому, навчитись можна закони, вивчити можна закони. А от якщо ти не розумієш, для чого ти працюєш, це завжди погано, тому що ти повинен завжди бачити перед собою ціль. Привітати правоохоронців міста приїхали дітлахи зі школи-інтернату та табору патріотичного виховання молоді «Джура». Директор табору Лариса Павлюк каже, що її вихованці самотужки вигадали цілу програму з танцями, віршами і піснями. Діти, коли дізнались про це свято, вони вирішили привітати наших поліцейських з таким святом. І в першу чергу для того, щоб наші вихованці нашої школи зрозуміли, наскільки важливо боронити нашу країну як на кордонах, так і по містах нашої країни. Поліція Чернігова кожен день забезпечує публічну безпеку і порядок, охороняє права і свободи людей, а також інтересів суспільства і держави та протидіє злочинності. До привітання приєдналося близько 150 дітей різного віку. Ігор Папченко каже, що вони тут не випадково. Молодь – це наше майбутнє. Діти взагалі – це є наше майбутнє. І тому в залежності від того, як ми будемо їх правильно виховувати, або як ми будемо їм правильно подавати ту чи іншу інформацію щодо діяльності органів поліції, таке відношення у них буде взагалі до правоохоронної системи в цілому. І тому ми зможемо більше орієнтуватися саме на думку дітей, на думку громади. Найцікавішою локацією стало Drunk Busters, або імітація алкогольного сп'яніння. Тут треба пройти по лінії, як прямій, так і кривій.
та на п'ятах по колах. На вигляд дуже легко, але одразу як одягаєш окуляри, все стає набагато складніше. Говорять, як п'яний, не чувствую себе п'яним, чувствую, що тебе жорстче. Головокружение, як будто я йду, ну так от, виляє тебе, дуже тяжело. В Чернігові на захисту правопорядку працює близько 300 поліцейських, а в області трохи менше 2000. До конструктивного діалогу перевізника і підприємства-виробника запросив міський голова Владислава Трошенко. За його ініціативи водії Чернігівського тролейбусного управління сіли за один стіл з розробниками нових тролейбусів, які закупило місто. Це реальний процес взаємодії двох підприємств. Є побажання для керівного складу заводу «Еталон», який випускає тролейбуси, щоб в робочому порядку вони якісніше дослухалися і швидше виправляли ці зауваження. У водіїв нових тролейбусів є претензії до окремих вузлів і агрегатів машини. Міський голова зустрівся з робітниками автозаводу. Пояснив, що місто зацікавлене в покупці електротранспорту саме у місцевого виробника. Це зарплати працівників, податки для міста. Рухомий парк ЧТУ вже давно потребує оновлення. 65 одиниць, 43 тролейбуси, старші 27 років. Ми в цьому році, якщо ви вчасно виконаєте замовлення, 6 тролейбусів, це буде вже загально за час моєї роботи 27 тролейбусів, які купило місто. Владислава Трошенко запевнив, що зацікавлений в співпраці двох підприємств – автозаводу і ЧТУ. Я, як міський голова, зацікавлений, щоб кошти лишалися в місті. Виправлення цих зауважень призводило до, скажімо, врахування реальних тих речей, які технічно вдосконалюють цей виріб, і він стає більш конкурентноспроможним, і він швидше продасться на вільному ринку. За програмою «Міський громадський транспорт» в Україні Європейський банк реконструкції розвитку та Європейський інвестиційний банк протягом 5 років надаватимуть кредити 11 українським містам для розвитку транспортної інфраструктури. Чернігів розглядає можливість кредиту приблизно в 6 мільйонів євро для закупівлі близько 40 нових тролейбусів. Якщо це нам вдасться реалізувати, ми отримаємо одночасно економію на електроенергії, економію на витратах на ремонтні роботи суттєво, до 2,5 мільйонів все на рік витрати. І ми отримаємо плюс на пасажиропотоці, тобто люди з більшим задоволенням їздять в новому транспорті, ніж в старому. Це окупність, це покращить економічний стан тролейбусного управління. Для автозаводу це також можливість нових замовлень. Ви знаєте, що місто відпрацьовує кредит з банком Європейським розвитку і реконструкції якраз на придбання тролейбусів, тому що біля 70 тролейбусів місту треба купувати. На сьогоднішній день от в Мінфіні документи приймається рішення, чи виділять місту ці кошти, чи не виділять. І відповідно темп роботи буде і для заводу, тобто або там по 6-7 тролейбусів щорічно, або буде замовлення там зразу на там 30-40 тролейбусів, відповідно, тобто це різні обсяги. Для цього потрібна ця співпраця. Чернігівський автозавод розробив більше 60 моделей автобусів, тролейбусів, вантажних автомобілів. На сьогодні вони орієнтуються всього на 12. Гімнастика, настільні ігри, танці та багато іншого. Все це пропонує клуб «Дозвілля» за місцем проживання «Юніор» на Масанах. Рік тому тут вперше зробили капітальний ремонт усього приміщення за гроші міської ради. От в даний момент на стоїм кабінеті у мене його не було. Тут не було ні стін, ні дверей, ні вікон. Повністю оновлене повне приміщення клубу. Це більше 300 квадратів зроблено ремонтом. Також зроблено по зовнішні було облагорожено, зроблені. У нас не було там сходинок при клубі, зробили сходинки, положили асфальт, зробилося красиво. Всього у клубі займаються близько 100 дітей з Масанів та сусідніх районів міста. Деякі виросли в цьому клубі та вже студенти. Вчаться в Києві, але на літо приїжджають до Чернігова та приходять сюди поспілкуватися з друзями. Вони пам'ятають приміщення ще до ремонту, кажуть, зараз набагато краще. Я перший раз завітав до клубу у 7 класі, і в клубі працювало максимум 2 кімнати, і умови були жахливі. Ремонту не було, стіни, штукатурка падала сама. До ремонту приміщення було в такому тяжкому стані. Займатися було можна, але
як і казали, працювало лише декілька залів, роздягальня та основна зала. Після ремонту стало значно краще, оскільки більше кімнат, більше території, і де можна більше чим займатися. Площа приміщення клубу – 252 квадратних метри. Його капітальний ремонт обійшовся у 1 300 000 гривень. За словами Ярослава Гайового, після ремонту дітей в клубі стало в 4 рази більше. Нефункціональні сміттєпроводи у багатоповерхівках стали однією з нагальних міських проблем сьогодні. Особливо це відчувається влітку. Бруд, сморід, антисанітарія. Найчастіше таке відбувається у старих будинках, де строк експлуатації сміттєпроводу давно вийшов, розповідає начальник Чернігівського ЖЕКу номер 10 Ігор Лущай. Проблема в тому, що його потрібно повністю відновлювати, як і цей мусоропровід, так і закупляти нові контейнери. Це по-перше. А по-друге, це те, що він дуже часто забивається. Якби і там через день ми їздимо, пробиваємо. Це як за того, що і крупногабарит туди кидають, і так за того, що метал вже розшарувався і якби сміття не проходить. Ігор каже, що такий ремонт не передбачений у кошторисі витрат на утримання будинку, а для мешканців він буде дуже дорогий. Альтернативою закриттю сміттєпроводів у багатоповерхівках вважає будівництво сучасних підземних контейнерних майданчиків. До речі, поряд з тим будинком уже побудований такий. Ці контейнерні майданчики облаштовуються контейнерами з автоматичною сигналізацією виконавцю послуг щодо наповнення. Приїжджає спеціальний сміттєвоз, який з допомогою крана-маніпулятора їх виймає з контейнера майданчика і встановлює новий чистий. Ємність кожного контейнеру в даному контейнерному майданчику, кожного контейнеру 3 кубічних метри. Виробництво контейнерів країна-виробник Чехія. Вони якісні, мають відповідні документи і розраховані на тривале їх використання. Такі контейнери можна вмістити сміття втричі більше, ніж у ті, що стоять у під'їздах. Вони закриті, туди ніхто не залізе, і від них не смердить, розповідає фахівець. Люди, що живуть тут, по-різному ставляться до цього. Та я за, скоріше всього, що теж за, і за запахом, який вічно в під'їзді, коли не зайдеш в під'їзд, вічно запахи не дуже приємні. Тому либо окультурити мусоропровод, либо же все-таки виносити, пусть було б намного краще, ніж дихати такими запахами. Я отрицательно, потому что у меня вон сломана нога на винтах, а я же на 7-м этаже, и мне вот это ходить, да, бегать, я же не смогу. Так что есть мусоропровод, пускай он будет. Ну я не знаю, ось у нас в будинку так, нічого вроде бы так нормально с мусоропроводом. Ну, звичайно, взагалі так, звичайно, що це добре. Ну, якби ще вони зробили так, знаєте, що сюди папір скидаєте, сюди це. А так всі баки, що попало, туди і кидає. Мабуть, це було б краще, ніж є зараз. Ну, щоб виносити туди сміття, а не сюди скидувати, тому що нема кришок на сміттєпровіді і таке все. Аби вирішити цю проблему, у Чернігові вже почали встановлювати такі майданчики. Виконує ці роботи комунальне підприємство АТП-2528. Відповідно до видатків на облаштування контейнерних майданчиків міського бюджету, передбачено 10 мільйонів гривень на облаштування 16 контейнерних майданчиків сукупною кількістю контейнерів 54 штуки на території обслуговування ЖЕКу-10. За словами фахівців, будують майданчики з дотриманням усіх норм та законодавчих актів. За дорученням міського голови проводяться зустрічі з мешканцями міста щодо роз'яснювальної роботи, під час яких вислуховуються і їхні побажання щодо розміщення контейнерних майданчиків. Це пілотний проєкт. Зараз АТП-2528 здійснює будівництво цих контейнерних майданчиків. На даний момент вже здійснює будівництво 8, ще будівництво 8 завершується, в цьому році буде все завершено. Якщо цей проект буде вдалим, подібну практику у Чернігові буде продовжене, стверджує пан Микола. Наші соколики знову найкращі. Зразковий ансамбль бандуристів Чернігівської музичної школи номер 1 імені Стефана Вільконського завоював гран-прі на міжнародному фестивалі української культури в Хорватії. Колектив щойно повернувся із закордонного турне. Юні артисти хоч і стомлені, але з радістю діляться емоціями. Відчували гордість, щастя. Я хвилювався, а коли сказали, що ми зайняли гран-прі, то була дуже велика радість в мене. Очікував, що буде якесь хороше місце.
Їхні очі сяють від щастя, а обличчя наповнені радістю. Хлопці прославилися на весь світ своїм виступом за кордоном. Кажуть, отримали багато вражень. Вразило море, була дуже прозора, чиста вода, природа гарна була, гори були. Там нас дуже ласкаво прийняли. Люди добрі. За 30 років діяльності гурт «Соколики» вже має безліч нагород. Ця – одна із найвагоміших і третя міжнародного гатунку. До виступу готувалися більш ніж півроку. І результат перевершив сподівання. Емоції в нас дуже такі насичені, тому що і море, і відпочинок, і дітки, всі, слава Богу, живі-здорові. І дуже гарно нас сприймали. Такі щирі оплески, тому що були і українці, і хорвати. І це було і браво, і навіть і на біс. Протягом 5 днів з 25 по 30 червня проходив у Хорватії фестиваль української культури «Адріатичне коло». Наш колектив підкорив вибагливого глядача в номінації «Інструментально-вокальний ансамбль». Хлопці виконують одну з пісень, яка була в репертуарі конкурсу. Готували сучасну пісню «Козаки», також парубоцьку гаївку «Ой, ти травко, ти муравко» і авторську пісню «Галушки». От, виконували ми всі 3 твори, але коли розспівувалися і навіть готувалися на репетиціях, ми в фоє грали готелів, то до нас дуже багато приходило слухачів, всі були вражені. Олена Товпеко каже, що всі концерти проходили під відкритим небом у кращих закладах культурних установ міст Хорватії. Виступ «Соколиків» настільки сподобався публіці і журі конкурсу, що гурт запросили наступного року як почесних гостей. Запропонували виступити навіть в Іспанії на міжнародному конкурсі. Тож колектив готується до майбутніх перемог. Маленький Кірі лише 9 місяців. Дівчинка з великою зацікавленістю гортає яскраву книжечку. Її бабуся каже, що вдома є багато дитячих книжок, які вона читає онучці. Але захід, на який вони потрапили у березовому гаю, подобається їм обом. Звичайно, подобається, тому що діти зайняті, вони зацікавлені. Звичайно, їм подобається розглядати ілюстрації в книжечках, особливо таким маленьким, а більш старшеньким, можливо, вже і читати. Світлана з Кірою прийшли на захід, який підготували працівники Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. Вже 3-й рік поспіль вони проводять бібліотечний пікнік у березовому гаю для малечі. Ми вже давно говоримо про те, що треба працювати не лише в стінах бібліотеки, а виходити на вулиці, особливо влітку, коли дітей канікули, коли діти мають час для відпочинку. І ми подумали про те, що де в нас біля бібліотеки є таке щось, якесь гарне, що було і природа, і деревця, і саме книжково, саме це березовий гай. І ось ми сюди вийшли і побачили, що дійсно ми правильно зробили. Серед присутніх багато дітей, які прийшли на бібліотечний пікнік вперше. Але є й такі, хто залюбки відвідує дитячу бібліотеку. Ліза розповідає, що дуже любить читати. До бібліотеки ходить часто. Найбільше їй подобаються історії про справжніх героїв, добрих і позитивних. Я читаю журнали про всяких супергероїв. Хто твій улюблений супергерой? Ну, мені подобається Леді Баг. Ну, вона така завжди готова, допомогти, коли на її, город нападають всякі там погані. А Саша тут вперше. Каже, що теж любить читати. І пікнік їй до вподоби також. Мені тут подобається, що можна робити всякі фігурки. Так, а ще що? Дивитися картинки у книжках. Директорка дитячої бібліотеки Тамара Клюй розповідає, що такі заходи потрібні для того, щоб пробудити у дітей любов до книги, до читання. Тому програма бібліотечного пікніка різноманітна і цікава. До їхньої уваги будуть цікаві книжки, сучасні, активні, які співають, розмовляють. Дуже багато цікавих масових заходів. Це і різноманітні конкурси, вікторини, загадки, майстер-класи. Тобто, щоб діти і відпочивали, і це було корисно, дійсно, з користю і цікаво. Такий бібліотечний пікнік до вподоби і малечі, і дорослим. Діти тут грають і читають.
Велике дякую працівникам бібліотеки, тому що це велика праця, це дуже цікаво. І діти повинні читати, вони повинні розвивати свої фантазії, мрії. Це дуже добре, гарна справа. Бібліотечні пікніки у Березовому гаю будуть проводити щовівторка з 11 до 13 години протягом липня і серпня. В австралійській пустелі знайшли давнє джерело води. Про ті можливості, які відкрилися перед мешканцями Південної Австралії, у нашій рубриці «Міжнародні новини». Південна Австралія – одне з найпосушливіших місць на планеті. Це пустеля, де повітря прогрівається до плюс 48 градусів Цельсія. Вода – останнє, що очікуєш тут знайти. Але на радість аборигенів саме її виявили вчені. Місцеві жителі давно вірили, що шар вапняку вказує на наявність води. Це підтвердили геологи, пробуривши свердловину завглибшки 90 метрів. Ми щойно проаналізували результати буріння і схоже, що ми знайшли досить значний ресурс води. Тепер жителі сподіваються, що завдяки знахідці в регіоні зможуть розвинути сільське господарство і тваринництво, а отже вони матимуть роботу. До того ж, вода в джерелі слабо мінералізована, тобто годиться для пиття. Ми знали, що ці стародавні ландшафти, ці палеодолини існують. Уявіть, що річище із часом заповнюється відкладеннями, а під ними є вода або ґрунтові води. А поки що джерело ще досліджують.